Це в нас дві жіночки, одна слобожаночка, ось така, а це закарпатка. Це дві жінки, які із зовсім різні і такі схожі. В них одне серце, яке б'ється і переживає за всіх тих, хто віддає зараз своє життя за нашу перемогу. Цих ляльок пані Олина майструвала майже місяць. Одна з них – слобожанка, інша – закарпатка. Відрізнити їх можна за костюмами, в які вбрала їх майстриня. Жінка родом із Харківщини. На Закарпатті проживає з часу повномасштабної війни. Тут почала творити, а своїх ляльок вже третій рік поспіль приносить на виставку «Натхненні лялькою». Мотанка для мене не просто як лялька. Мотанка дала мені сил, наснаги, дала мені розвитку моєї творчості і допомогла у ці важкі часи пережити все те, що з нами робиться. Цього року виставка «Натхненні лялькою» об'єднала майже півсотні майстрів з усієї України. Представили понад сотню ляльок. Наразі виставка вже переросла до міжнародного рівня. Маємо майстрині, які щорічно пересилають нам свої роботи, власне, за кордону. Це основна мета цієї виставки, яку ми і на початку цього проєкту ставили, тобто 6 років тому, це збереження цієї традиції народного лялькарства, його популяризація. Ляльки-мотанки, авторські, дерева, тканини, кераміки – всі вони виконані у різних техніках. І одяг у кожної відповідний. Є різні. Є з намітками, ну, в даному випадку це намітка, є з хустками, є з такими закарпатськими віночками, корона, як вона називається, тобто на різний смак. Мотанки – це є символ України, і дехто хоче сказати, що такої нації немає. Так от нам треба показувати, що навпаки така нація є, і її відроджувати в таких автентичних різних способах. Відвідувачі виставки мали нагоду дізнатися більше про лялькарське мистецтво України. Особисто переконатися, що і мотанка може бути витвором мистецтва. Цього року виставка ляльок відбулася вже вшосте, а побачити вироби українських майстринь кожен охочий зможе ще цілий місяць.